Міністерство освіти надзвичайно багато сьогодні робить для того, щоб змінити цю свідомість. Робить реформи в вищій школі, в середній освіті, в дошкільному вихованні. Крок за кроком. Проводиться аналіз підручників, аналіз програм. Запроваджуються нові теми і системи виховання. Про навчання гендерних студій. Є в нас гендерні студії у вищих навчальних закладах. Реформа, а зараз Міністерство освіти є ініціатором реформи освітянської знизу до верху. І на початку цих реформ ми маємо комплексно підходити, змінюючи, щоб потім нам в парламенті не приходилося своїми правками добавкувати, змінювати і впроваджувати, щоб ці реформи не були гендерно сліпими в освіті. Бо надзвичайно, якщо ми не сформуємо свідомість наших дітей, нічого, ніяких змін не відбудеться. Які б успішні історії ми не проводили, які би ми конгреси не проводили, ми мусимо змінити свідомість. Кожна реформа потребує те, щоб змінити в першу чергу свідомість. Свідомість майбутнього покоління. Чи є ці проблеми у всьому світі? Так, ви чули наших колег, ці проблеми існують у всьому світі. Але рецепти однакові для всіх. Абсолютно прості. Змінити питання, починаючи від дошкільного виховання, заміни програм навчання майбутніх вчителів і вчительок, зміна програм перекваліфікації вчителів, які вже працюють. Тому що не тільки підвищенням заробітної плати вчителів, не тільки створенням опорних шкіл, а в першу чергу зміни свідомості тих, хто навчає, це теж надзвичайно важлива і надзвичайно складна робота для нас всіх. У нас є стратегія гендерної освіти 2020, яку розробили, дякую, тут є ті, хто працював над ним понад 2 роки. Це експерти, це науковці, це ті, хто руками кожного дня це робить. Нам треба стільки змінити. Але ми маємо чіткий план і розуміння. Якщо немає завдання на державному рівні, немає стратегії, то тоді немає рядка у бюджеті. І ми чітко маємо прописати, що в цьому році в нас є гроші тільки на реалізацію і перегляд програм державних на рівні дошкільної освіти. А в наступному році в нас буде трошки більше грошей. Ми змінимо ці крок за кроком. Досягнення завжди добуваються зусиллями.